Одноденний заробіток на потреби Збройних сил. Працівники Луцької міської ради та комунальних закладів міста вже другий місяць скидаються грошима, аби допомогти нашим захисникам. Закупляють і бронежилети, частину вже відвезли на фронт, нині придбали іще 30 захисних засобів. Середина м'яка, протирикошет, пластина простріляна. Це в порядку. Вони випробувані? Випробувані, звичайно. Є балістичний висновок відповідного органу про те, які кулі витримує цей бронежилет. Це 6-й клас, вони витримують бронебійні кулі, навіть снайперська гвинтівка «Драгунова». Ось ця партія бронежилетів невдовзі буде на передовій. 40 таких вже доставили в гарячі точки бойових дій. Ми їх продаємо нашим військовим, нашим воїнам на передову, це 14-та бригада, для того, щоб вони мали надійний захист в цих боях, які будуть, і щоб максимальна кількість життів і здоров'я наших воїнів була збережена. Тримаю зв'язок з заступником командира бригади, є перелік потреб, що необхідно. Звичайно, що перші потреби – це захист, це шоломи, це бронежилети, це інші тактичні речі. Працівники міськради та комунальних підприємств Луцька вже другий місяць перераховують свій одноденний заробіток на потреби Збройних сил. Таким чином, минулого місяця зібрали 1 700 000 гривень. Кошти або перераховують на рахунки ЗСУ, або ж закупляють необхідне. Ці бронежилети закупили працівники Луцьктепла. З квітневої зарплати всі працівники долучились. Ми зібрали 416 тисяч гривень. Ну, всі підтримують абсолютно, всі працівники підприємства, триває війна і обов'язок наш в тилу забезпечити надійний захист наших захисників. Міський голова зізнається, що кожного дня до нього звертаються з проханням допомогти. До мене звертаються в день по декілька разів мами, жінки, самі мобілізовані військовослужбовці, які йдуть на схід, просять дайте бронежилет. І, звичайно, що в них виникає питання, куди ж ділися гроші, які з 2014 року, які збираються як військовий збір цих 1,5%. В мене теж є це питання, але з цими питаннями я вважаю, що будемо розбиратися вже після того, як переможемо, куди ділися ці гроші. Зараз наш обов'язок зробити все від нас залежне для того, щоб люди їхали захищені, щоб люди не воювали там в курточках і в штанах, а щоб вони мали пристойний захист. В міськраді кажуть, що це лише одна із партій бронежилетів. Обіцяють закупити ще. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.